це була ідея Олександра, тому що він весь 12-й рік і початок 13-го працював над цими роботами, всі роботи повністю нові його. Таке в нього було натхнення, да? І вперше він робить на таких великих 2 на 2, холст 2 на 2. І він закінчив цю роботу, це етапна якби, да, виставка, він закінчив цю роботу і захотів виставити. Получилось так, ми попали в точку, я вам скажу чому, тому що зараз приходять художники, це відмічають. Дуже під його живопис тут підходять стіни і зал. Він дуже задоволений, як дивляться його картини. Для художника це дуже важливо. Ця виставка складається з 16 картин натюрмортів. Працював я над нею десь рік. Приблизно. Так, є плани і на закордон, і на інші міста України, але плани розказувати не можна. То вже... Зберігайте да. Тому що, якщо скажеш, то воно не буде. Треба зберігати якусь таємницю. Малювати ніде не легко. Україна не виняток, але й не щось таке особливе. У всьому світі художникам живеться так, як живеться. Тобто Україна не є якоюсь винятково там недоброю країною чи винятково хорошою країною. Вона така, як всі решта. Нічим майже не відрізняється. В якійсь мірі задоволений. Задоволений тим, що я зміг це зробити, що якось так склалося, що я мав на це час, я мав сили на це. І в цьому плані задоволений. Але так, щоб всім все мені подобалося, щоб я був задоволений якістю на 100%, то цього немає. Сашу я знаю з 12 років, коли ще він ходив у студію Миколи Федоровича Ткачука. Я знаю його поступовий ріст, як він доріс до високого мистецтва. Ну, на цій виставці він себе показав взагалі як майстер натюрморта, але я знаю, що в нього є і портрети, і картини. От. Він відомий, як сказали вже, і в Європі, і у нас на Буковині, і в Україні. Його всі знають, знають його чудове мистецтво. Це натюрморт цей, це так сучасно звучить і так... Тільки він себе знайшов, свою стежу в цьому мистецтві. Це дуже тяжко знайти художнику, щоб його пізнавали, його почерк пізнавали тільки глянути на його роботи. Чудовий майстер, побажати йому творчих успіхів і натхнення. Як завжди, я очікував, що Товариство знання і галерея Світ-Арт нам запрезентують щось таке цікаве. Я побачив дуже багато цікаве полотна. Познайомився з художником. Впевнений, що на цю виставку чекає успіхи в Чернівцях і що галерея Світ-Арт і Товариство знання будуть проводити ще не одну таку виставку в цьому приміщенні, і всі чернівчани зможуть мати нагоду насолоджуватися такою виставкою. Виставка досить гарна, вона наповнена дуже багатьма кольорами, образами, але ми тільки що із друзями стояли, жартували, тому що дуже схожі роботи на дитячі розмальовки, тому що автор, він з одного боку, він спеціально обводить контуром відповідні елементи на картині, а з іншого боку, він спеціально виходить за ці контури фарбами і тим самим він її трошки як розмазує. І ну, це як професійна гра така, напевно. Виставка дуже сподобалась, виставка гарна, вона надихає на гарні думки, на гарні емоції. Так.
хочу сказати, що дійсно виставка надзвичайно вражає професійністю високого художника. Я знаю Олександра давно. І хочу сказати, що надзвичайно великі в нього досягнення творчі, з моєї точки зору. Він є зараз одним з провідних живописців у нас. І в ньому поєднується багато таких якостей необхідних живописця. Це він є прекрасним колористом. Крім того, він є надзвичайно сучасним художником за баченням світу, за баченням кожного жанру, який він втілює в своїй творчості, а це переважно насамперед це натюрморт, як ми бачимо. І крім того, в нього ще є, можна навіть сказати, рідкісна зараз якість у художника – це дуже високий технічний рівень. Бо сучасне мистецтво інколи воно грішить трошки відсутністю професіоналізму. А ось у Олександра Литвинова талант такий багатогранний. І от навіть такий, на перший погляд, учбовий жанр, такий, як натюрморт, він у нього набуває таких дуже цікавих і виразних рис. І важливо не те, що художник зображує, а те, як він це робить. Ось тут той щасливий випадок, коли ми бачимо у нас в Чернівцях такого прекрасного живописця.